І всім привіт, друзі, з вами знову я, Назарян. І сьогодні ми знову граємо у Майнкрафт, тільки сьогодні на фентаймі. Я якось дуже іронічно це сказав, чи як це називається правильно. На Рілі Ворлді помідорка вже нам дім построїв, побудував. Ви представляєте? Дім гарний, ну я так думаю. Хоча мені, напевно, просто помідорку не хочеться обіжати. Так, тепер тепаємося на РТП і шукаємо бази. Зараз день. Блін, скоро буде ніч. Куча скла скупляє хтось. А що якщо бульдозер перекласти на топор або на лопату? Це ж буде капець як круто. Так, друзі? Блін, урон получив. Ооо, бедрок. Алмази? Вольф майн. На 63, це рівно на 2 скоб. Ну, може на 4, я не знаю. Пузирок опыта купляємо. Дуже дешево. Ахуй. На 15 уровнів. Ані не звідли. О, за 200, 500, 10 000. Це який дурак буде за стільки купувати? 270, ага. Дорого. Так, де це я бачив його? А, ось, воно передається. Це пузирок опита. В справжніх речах їх більше. $15,159. Дорого! То я за 100 максимум, думаю, куплю. Те, що я їх по 90 тисяч заливаю, вони в мене довго купляють. О, тут, блін, які генії тут так довго їх виставляють.
прийду, як це придумав. Так, зараз 99 тисяч посеред опыта, 15 уровней, купляем. Это шутка, шутка, ты что? Это же обычный пузырек опыта, переименованный. А может и справді купляти такий і по 100 тисяч їх продавати? Я один раз на це повівся. Вони ж не стакаються по 15 левелів в роді. Там 250. Вони вообще генії. Они и в них их убили. Ну, с цей чомусь не купляють. Подпольні бізнеси можу таки відкривати. Блін, це на мені ж не зшивається. Я зараз бачу і розумію, як на мені сильно люди наживаються. Я який продаю по 100 тисяч. І наоді по 10. Я один раз по 10 тисяч люду продавав. Ви думаєте, такого не буде? Навіть. Так. Пятнадцять левелів всього лиш. Я себе хочу зараз прибити, блін, за те, що я їх так дешево продавав. В мене їх ще й не зразу купували, а в цих, блін, зразу купують. Так же нечесно. Оновлюємо, оновлюємо. Та чому ж вони такі дорогі? Халявні гроші хочуть отримати. Ой, блін. Ой, так. Так, я не вірю на весь день сьогодні. О, 2 по 15. Тепер по 200 передамо зараз. Які лохи їх так дешево передають. На мене так не вірно думали. Завжди. Все. У мене ще один раз залишився. Я тоді вгадав. І тратити навіть не буду їх.
28 у нас в стал часть. Блин, ну не попался их справди, знаете, ой. Ой, блин, ус. Так. Ах. Сел. 200. Раз, два, три. Да. Так. Ах. Сел. 250. Раз, два, три. Давайте ставим. Скупили! Все, в мене 330. Я потратив менше. Можна ще такі дрички шукати. Давайте такий бізнес відкриємо. Шукаємо дричків. Зараз. Трочі ресурси. І... Зразу, блін. 300. Ой, блін. Чуть не повівся. 100. Так. На, це 15. Так. Давайте за 260 зараз цей передамо. І далі підемо шукати. Так, дорого якось їх продають. Чого не повівся? Так. Сто з чимось. Шукаємо по сто з чимось. Шукаємо по сто з чимось. Тисяч. Та чому їх так дорого всі передають? Це іноді можна встигнути купити подешеві чи сині. Блін. О. Аху. Сел. 260 проти. Купили. Ах, сел. 270 розмати. Які дуряки купляють. Я так мільйонером стану.
Ты шо? Я быстрее. Так, 160, блин. По 205 их дают. Ё-моё. Кожну бутылочку. Один, наверное, треба дивитися. 30 тисяч за 30 левелів, за 50 тисяч, ти що купуємо? Так, за 179 купуємо. За 179 купуємо, не купили. За 239 не купуємо. Двісті тридцять дев'ять не купуємо, не купуємо, не купуємо, купуємо, не купились. Так, купуємо. Ну добре, давайте це по 180 тисяч вийдемо. Ах, сел. Давайте це за 70. Ой. 270, 270 тисяч. Ах. Так. Друзі. Ах. І чому не купляють? Це ж хороша ціна. Аху. Це 260, раз, два, три. 260 тисяч. Аху. Сел. 250, раз, два, три. Один, два, три. Ах, все забираємо. Ах, все. 250, раз, два, три. 250, 1, 2, 3. Так. О. Ах, сел. 260, 1, 2, 3. Так. Ні, я нічого не зайду. Хоча можу. Ну, фігню всяку. Ах. Сел. 250, раз, два, три. 250 тисяч. Так. Блін, ну вони куплять в мене. 240. Ах.
Це мінімально, ціна 240 тисяч. Ах, це 240, раз, два, три. Блін! Я обанкротився. Я за 24 тисячі продав. Добре, друзі, на цьому поганому моменті зараз. На цьому поганому моменті ми будемо закінчувати цю прекраснішу серію. Всім дякую за те, що подивилися, і всім пока!